Так, зараз 6,50. Повний бак бензину, фреза. Їду працювати. Так, на своєму участку. Хочу фрезернути, щоб садити потім картошку. Бо тут отакі камні. Так, зараз 8.13. Я почав 6.50 було. Година 25 хвилин. Пофрезерував я поле. Воно м'ягеньке. Всім привіт! Працював я сьогодні з фрезою. Спалив я 1 літру і 600 мл бензину, потратив на це 1 годину 25 хвилин. Працював я на 10 сотих. Працював я фрезою з кам'янським редуктором. В комплекті до редуктора йшов такий палець. На цьому пальці був такий виступ, і з-за того виступу я не міг поставити палець в сцепку до мотоблока. Я на наждаку його сточив, палець почав влазити, все нормально. Сьогодні, коли я працював, ставив палець, потім після закінчення роботи не міг пальця виняти. Ну, виняв, ну дуже тяжко і мене вилазив. Причина була в тому, що ось тут виїло кусок металу. Ось. Ну, виїло і тут закліпало, я не міг виняти. Терся палець об втулку. Получилось так, що палець задовгий. Я його поміряв штангелем. У мене вийшло 138 мм. Ось. Получається, треба його зробити коротшим. На міліметра 2-3. Він має бути 135 або 136 мм, щоб не тертися об цю втулку. Все, всім дякую за увагу, до побачення.